щоб уникнути нової загрози шатдауну. Палата представників США схвалила законопроєкт про тимчасове фінансування уряду. Знов без грошей для України. Далі його має затвердити Сенат. Лідер демократів у Верхній палаті Конгресу Чак Шумер повідомив, що до голосування за зведений пакет допомоги, яка забезпечує фінансування, зокрема, для України та Ізраїлю, Конгрес повернеться після Дня подяки 23 листопада. Щоб надати додаткові аргументи на користь України, у Вашингтоні два дні провели перша віце-прем'єр-міністерка Юлія Свириденко та керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Вони мали зустрічі у ключових інституціях Вашингтона. Ми приїхали не з пустими руками, ми приїхали з чітким планом, що ми плануємо робити до кінця року, що ми плануємо робити в наступному році, чому ми дійсно впевнені, що можемо перемогти. Для нас дуже важлива пряма бюджетна підтримка. Про це розмовляли. Є прибічники, є ті, хто не підтримують. Власне, наша задача впродовж цих двох днів поспілкуватися з максимальним колом і опонентів, і захисників нашої ідеї, тому що всі розуміють, що в Україні триває екзистенційна війна. Тобто швидше так чи ніж ні? Швидше, ну, сподіваємося, що швидше так.